У ніч на вівторок, 13 вересня, близько опівночі загострилася ситуація на кордоні між Азербайджаном та Вірменією. Обстрілів з артилерії та з безпілотників зазнали вірменські міста. Азербайджанська сторона заявила, що вона завдає ударів по опорних пунктах, з яких протягом кілька днів обстрілювалися азербайджанські позиції. А Вірменія звернулася за допомогою до Росії. Як повідомило Міноборони Республіки Азербайджан, вживаються необхідні заходи для того, щоб заглушити вогневі точки Збройних сил Вірменії та не допустити розширення масштабів воєнного конфлікту. Крім того, Вірменія стягнула наступальні озброєння, важку артилерію та живу силу на кордони Азербайджану. Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян провів телефонну розмову із держсекретарем США Ентоні Блінкеном. Вашингтон, за повідомленням вірменської сторони, висловив готовність докласти зусиль для стабілізації ситуації. За підсумками термінового засідання Радбез у Вірменії було прийнято рішення офіційно звернутися до Росії з метою реалізації положень договору про дружбу, співробітництво та взаємну допомогу, а також до організації договору про колективну безпеку та до Ради безпеки ООН.